На Закарпатті сільські амбулаторії почали отримувати нові автомобілі. 18 сучасних, потужних та зручних машин Renault Duster уже відправилися у села Ужгородського та Мукачівського районів. Працюємо вже 12 років на Славуті, 13 вже на Славуті, так що цю машину вже пора поміняти. Часто ремонтуємо, бо вже виходять з строя, так що дуже ми раді, що отримали. Получаємо таку машину, вона, звісно, нам багато ліпша, та й будемо старатися, щоб на пользу людей використовувати ці машини. Я працюю на даний момент в селі Новицьке, я їжджу туди на власному авто, але мені також часто доводилося заміняти сусідні населені пункти, і якби у мене не було власного авто, це було б дуже важко, тому що вони достатньо великі і розтягнуті у протязі. Тому службова машина – це те, що для сільського лікаря є необхідним. Лікарям завжди потрібні авто для того, щоб можна було вчасно добратися до пацієнта у випадку, якщо є якийсь екстрений виклик. Ну і просто зазвичай, інколи населені пункти, вони є великі, і якщо пішки добиратися, то це значно подовжує час, коли пацієнт отримує допомогу. Тому це є необхідно, звичайно. Позашляховики придбали за рахунок державної субвенції, спрямованої на розвиток медицини у сільській місцевості. Автівки Renault Duster мають підвищену прохідність і коштують 500 000 гривень кожен. Минулої суботи ключі від 7 таких самих нових автівок отримала амбулаторії Берегівщини. За словами медпрацівників, сьогоднішньої події чекали давно. Автівки, на яких раніше доводилося виїжджати на виклики, вже застаріли і часто ламалися. Нові ж авто переконані, розвиватимуть швидкість більшу, а отже це дозволить скоріше прибувати у будь-який куточок села чи навіть району. Я не вірив до сьогоднішнього дня, поки не побачив ці машини, які тут стоять, що оказується, що в нас ще в державі думають і за медицину. Ця реформа, що проходить, її треба робити, треба помилятися, її треба рухати. І то один з кроків відчувається, що держава думає і за людей, особливо за гірські райони. Село – то є село. Машини старі, добиті були, поломані. Як та запчастини дорогі, ремонт. Ці, куди виїдеш, 2-3 дні стоїш на ремонті. Ключі від новеньких Renault Duster медичним працівникам особисто вручив голова Закарпатської ОДА Ігор Бондаренко біля будівлі Мукачівської РДА. Кому видаємо? Завідую. Доктор. Давай, прошу вас. За словами місцевих чиновників, сьогоднішня подія – яскравий приклад і свідчення ефективної роботи нової влади. Адже на закупку нових авто очікували декілька років. У 2017 році, я, будучи головою районної ради, нам повідомили, що на Мукачівський район у 2017 році буде виділено 22 мільйони субвенцій з державного бюджету. Це і автомобілі, обладнання, комп'ютера, інтернет і так далі, телемедицина. Вже включилася пізніше. І з того часу ні копійочки ми не отримали. Потім йшов 18-й рік, нема. 19-й рік, нема. І тільки зараз вже завдячую. Я мушу сказати, що дякуючи нашій обласній владі, яка вийшла на рівень держави, дійсно ту глибу підняли і знайшли ті гроші. Голова Закарпатської ОДА каже, автомобілі будуть у користуванні дільничних лікарів, які працюють у сільській місцевості. Машини сучасні, потужні, зручні, мають підвищену прохідність. Лікарі за будь-яких погодних умов і стану доріг зможуть дістатися до пацієнтів на цих авто. Оці чудові машини Renault Duster, да? Вони коштують біля 500 тисяч. На Закарпатську область ми будемо закупати таких 142 машини. Тому порахуйте, скільки це взагалі. Це дуже велика сума, безумовно. І я рахую, що така кількість машин – це дуже потужна підтримка сільської медицини у нас в Закарпатті. Автівки повністю укомплектовані усім необхідним – зимовою гумою, вогнегасниками та аптечками. Очільник області додає, забезпечення службовим автотранспортом – це один із основних кроків розвитку первинної медичної допомоги у сільській місцевості. Нові автомобілі значною мірою полегшать та покращать роботу сімейних лікарів.